Адвоката одного із забудовників Київщини Андрія Мартинова провели прес-конференцію, де розказали про тиск на підприємця та благодійника з боку Державного бюро розслідувань, яке звинувачує його в несплаті податків та блокує господарську діяльність. Правозахисники заявляють, аби встановити справедливість, змушені звернутись до державних інститутів США. У ситуації розбирались наші журналісти. Підприємця Андрія Мартинова, що зводить житлові будинки на Київщині, зокрема у Софіївській Борчагівці, Державне бюро розслідувань намагається звинуватити у несплаті податків ще з жовтня минулого року. Тож на його підприємстві почались постійні обшуки. Прокуратура процесу сприяє. До війни ці спроби ми відбивалися від цих посягань на активи, на спроби заблокувати господарську діяльність. В нас в нашому активі як захисту є відвід слідчого в силу упередженого ставлення, відвід прокурора. Тобто не кожен захисник може похизуватися такими результатами. Тобто з нами позицію, критичні правові оцінки висловили слідчі судді, які вказали: хлопці, зупиніться, будь ласка, припиніть своє свавілля. За словами правозахисників Андрія Мартинова, повідомлення про підозру підприємцю вручили з порушенням законодавства. Працівники ДБР прийшли на обшук без ухвали суду, виламали замки і вилучили документи підприємств, чим фактично заблокували їхню роботу. Поліція та прокуратура на порушення законодавчих норм працівниками ДБР не відреагувала. І тут вже я мусив піти на неординарний крок зі сторони захисту, звертатися вже безпосередньо до державних інституцій іншої країни, тобто Сполучених Штатів Америки, тобто найбільша країна-донор, яка інвестує кошти в оборону, яка намагається заповнити ті бюджетні розриви, так звані, які утворилися в економіці, має знати наших героїв, які грабують вітчизняних підприємців, роблять все для того, щоб тут Україна перетворилась на дике поле. У галузі будівництва одночасно працює багато підприємств. Від виробництва цегли на початку до встановлення меблів у квартирі. Тобто з забудовником одночасно працюють тисячі людей. Тобто і створюючи тиск правоохоронні органи на осіб чи на забудовника, на ті компанії, які здійснюють будівництво, руйнується фактично бізнес-зв'язки, бізнес-середовище, які були сформовані раніше, і що приводить до того, що буде втрата людьми робочих місць, втрата до бюджету, який понесе країна, і все через те, що правоохоронні органи блокують активи тих чи інших підприємств в незаконний спосіб, тому що слід зазначити, що ДБР ці справи ухилені сплати податків не підслідні. Підприємства, створені Андрієм Мартиновим, функціонують на території села Софіївська Борщагівка. Відповідно, туди ж і сплачують податки. Крім того, коштом забудовника у селі звели ряд освітніх закладів, де навчаються тисячі дітей. А під час бойових дій на Київщині він організував пункти гуманітарної допомоги, де постраждалим надавали житло, теплі речі та харчові продукти. За рахунок бізнесу він міг допомагати Харкову, Ізюму та Чернігову. За словами Євгена Лукашенка, вся ця діяльність може бути заблокована через неправомірні звинувачення. Тому що чиниться тиск, і в безпеці люди не почуваються. Тобто не почуваються і бізнес в безпеці, і не почуваються самі люди в безпеці, і втрачаються деякі надії на справедливе та вирішення тих чи інших справ, спорів з державою, з правоохоронними органами. Правозахисники кажуть, сума арештованих коштів підприємства в десятки разів перевищує вартість гіпотетичної шкоди державі, яку прокуратурі ще буде необхідно обґрунтувати. Анна Мельниченко, новини «Правда тут».